Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив можливий продаж Нідерландам 50 крилатих ракет Джасмер. Це значно розширить бойові можливості Нідерландів по ураженню наземних цілей. Орієнтовна загальна вартість потенційного замовлення становить 908 мільйонів доларів. Потенційний продаж також включає навчальні ракети. Обладнання для підтримки крилатих ракет в робочому стані. Запчастини технічну та логістичну підтримку. Інші елементи матеріально-технічного забезпечення, витратні матеріали. Головним підрядником виконання потенційної угоди буде американська корпорація Lockheed Martin. Запропонований продаж крилатих ракет Jasmair покращить спроможність Нідерландів протистояти поточним та майбутнім безпековим загрозам. Дальність польоту ракети AGM 158 Джасмер становить до однієї тисячі кілометрів. Вага її бойової частини 450 кг. Наведення здійснюється по GPS-координатам. На кінцевій траєкторії ракета використовує інфрачервону камеру для пошуку та захоплення цілі противника. Ракети сімейства JASM стоять на озброєнні США, а також Декількох інших країн НАТО, найближчих американських союзників, стало відомо, що ряд країн заявили про намір придбати такі ракети. Нещодавно стало відомо, що Сполучені Штати Америки також погодили можливий продаж Нідерландам 386 ракет AGM 114 a 2 Hellfire і супутнього обладнання орієнтовною вартістю 150 мільйонів доларів. Це свідчить про те, що Нідерланди серйозно ставляться до питання зміцнення своєї обороноздатності на тлі повномасштабної війни так званої Російської Федерації проти України, а також потенційному конелікту Росії з країнами оборонного блоку НАТО.